84-й день боротьби за незалежність і правду. Нас цинічно намагаються знищити, проте український народ чинить героїчний спротив і обов'язково переможе. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці розпочались очні заняття у позашкільних навчальних закладах. Відтепер малеча зможе знов відвідувати свої улюблені гуртки та займатися творчістю і спортом. У кожної дитини повинно бути дитинство. І навіть у воєнний час наші діти мають отримувати нові знання, розвиватися, гратися і спілкуватися з однолітками. Саме тому за ініціативи міського голови Кременчука Віталія Малецького із 17 травня відновилися очні заняття у закладах позашкільної освіти Кременчука. Сьогодні важливим для Кременчука питанням є відновлення роботи наших позашкільних закладів. Це наші гуртки, це наші спортивні секції, це міський палац культури, це будинок дитячої юнацької творчості. Діти вже скучили за навчанням, за такими класними заняттями, за своїми репетиціями. Сьогодні вони з радістю прийшли сюди і готуються до виступу вже завтра. Приємно, що в цих нових умовах ми знаходимо можливість розвивати дитячі таланти і здібності. Наразі у Кременчуці є механізм залучення та адаптації дітей-переселенців до занять у гуртках, а також створений алгоритм дій у випадку повітряної тривоги, щоб педагоги за можливості мали змогу продовжувати заняття в укритті. Втім, головне, що малеча нарешті зустрілася зі своїми друзями та керівниками. 17 травня ми запроваджуємо змішану форму навчання. Це дасть змогу тим діткам, які мають змогу і мають бажання повернутися до занять безпосередньо у закладі, стати до роботи, а тим діткам, які не мають змоги або батьки не висловили такого бажання, залишитися на формі навчання онлайн. Наші діти, наші батьки дуже зраділи такій новині, тому що вони давно хотіли повернутися до роботи, скучили за заняттями, скучили за атмосферою в закладі. У будинку дитячої та юнацької творчості сьогодні проходила репетиція зразкового ансамблю танцю «Козачата». Керівник колективу Світлана Мороз ретельно проводить заняття, адже у її вихованців вже завтра виступ на святі до Дня вишиванки. А малеча щиро радіє, що нарешті зустрілися зі своїми друзями у стінах рідного позашкільного закладу. Мені це подобається, я вже 8 років займаюся і ніколи не кидала, бо це те, що я люблю. І навіть під час війни я не готова це кидати. Мені дуже подобається те, що ми змогли повернутися до занять, нам дозволили. І це рідне місце вже для мене. Я його дуже люблю. І керівника теж дуже люблю. Я дуже люблю наш колектив, нашого керівника. Я взагалі люблю танцювати дуже сильно. Ми зараз готуємо танець в підтримку на День вишиванки. То там повинні бути танцювати всі, щоб чим більше людей, тим більше підтримки. Одна з локацій, де проходять різноманітні заняття для малечі – офіс молодіжного парламенту Кременчука. Сьогодні під керівництвом досвідченого педагога діти створювали з нуля комп'ютерну гру. Отримувати нові знання у цікавій та ігровій формі завжди весело. І діти із захопленням створювали персонажів своєї комп'ютерної гри і розробляли ігрові алгоритми. Ми сьогодні на уроці створюємо комп'ютерну гру в середовищі програмування Scratch. Діти сьогодні вчать не лише програмувати, а й малювати в середовищі Scratch. В результаті вони отримають комп'ютерну гру і можуть пограти в команді, управляючи двома автомобілями. У Кременчуці робиться все заради дитячого розвитку і заради того, щоб навіть під час війни діти відчували себе дітьми. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Після руйнування фашистами Кременчуцької ТЕЦ питання її відновлення або спорудження альтернативних джерел тепла для кременчуцької влади стало одним з найважливіших. Адже в наступний опалювальний період місто ризикує залишитись без тепла. Сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов в ефірі національного телемарафону «ЮА Разом» розповів про ситуацію у Кременчуці, яка сталася внаслідок руйнування ТЕЦ, і про можливі шляхи вирішення цієї надскладної проблеми.
24 квітня та 12 травня Кременчуцька ТЕЦ зазнала ракетних ударів. Рашисти плановано цілили в інфраструктурний об'єкт, щоб залишити місто на межі санітарної катастрофи. Після другого удару прогнози на відбудову теплогенеруючих потужностей дуже песимістичні. Зараз працюють фахівці, які оцінюють масштабність руйнувань та перспективи відбудови. Про це сьогодні під час телемарафону UA разом говорив народний депутат Юрій Шаповалов. Зокрема, він розповів, наразі опрацьовується варіант диверсифікації систем опалення у місті. Тобто теплогенерацію потрібно відвести якнайдалі від ТЕЦ, щоб рашисти знову не атакували цей об'єкт життєзабезпечення. Ми працюємо з західними партнерами. Ми шукаємо перш за все це гроші. Гроші для чого? Все ж таки треба диверсифікація системи опалення. І на сьогодні ми розробили програму, за якою, якщо ми не зможемо до опалювального сезону відновити ТЕЦ, то ми будемо робити котельню. Взагалі, з моєї точки зору, це дуже важливо, тому щоб зараз, я ще раз повторюю, диверсифікувати нашу систему опалення. Бо ми розуміємо, що війна продовжується, війна і удари знову можуть бути по ТЕЦ. Так що, якщо навіть ми її і відновимо, не гарантія того, що в місті більше не буде ударів і в місті буде опалення. Розглядаємо різні варіанти. Один з них – будівництво невеликих модульних котелень у різних мікрорайонах міста. Інший варіант – будівництво трьох великих котелень, які повністю замінять Кременчуцьку ТЕЦ і забезпечать нормальне опалення в місті. Головне – за будь-якого варіанту встигнути до початку опалювального сезону. Тому максимум зусиль зараз докладаємо для пошуку фінансування. Місто самостійно такий проект не потягне. Потрібна участь обласного і державного бюджетів, а також іноземні інвестиції, повідомив Юрій Шаповалов. Робити маленькі котельні, тобто модульні такі, їх розставити по території міста, і це нам допоможе все ж таки, щоб місто взимку не замерзло. Тобто розматрюємо багато варіантів. Маю надію, що все ж таки ми справимося до опалювального сезону. Зараз все ж таки треба працювати з кредитними установами. І, наприклад, ми там працюємо з Невка, ми працюємо з Даніда, і компанія, яка нам видавала гранти. От, тому я думаю, що є дуже багато організацій за кордоном, які зможуть сьогодні допомогти Україні. Просто треба працювати, треба робити все, щоб з ними зв'язатися, розповісти свої проблеми і разом вже зробити проєкт і відбудувати чи ТЕЦ, чи котельні. В Офісі президента і в уряді проблему Кременчука добре розуміють і готові допомагати. Тим більше, що подібні проблеми виникають і в інших містах, зокрема в Охтирці. Тож треба і іншим громадам шукати шляхи для диверсифікації систем опалення, щоб нормально пройти наступний опалювальний сезон, підкреслив Юрій Шаповалов. Дар'я Кимець, Олександра Демиденко, Кременчуцькі новини. Надавати допомогу усім, хто її потребує. Кременчук продовжує підтримувати переселенців і допомагати тим, хто врятувався від безжалісної війни. Створення такого потужного гуманітарного хабу у місті вдалося завдяки об'єднанню і згуртованості кременчужан, небайдужих іноземців і міської влади. Саме про це наш наступний сюжет. З перших днів повномасштабної війни керівництво Кременчука робить усе можливе для створення та функціонування потужного гуманітарного середовища у нашому місті та надання якісної допомоги тим, хто її потребує. Вони 24/7 підтримують зв'язок з благодійниками і шукають надалі тих, хто може допомогти постраждалим від війни. Завдяки тому є можливість надавати гуманітарну допомогу переселенцям не за рахунок міського бюджету. До шляхетного діла долучаються усі, хто має добре серце і велике бажання допомогти. Бізнесмени, небайдучі кременчужани, які проживають наразі тут і за кордоном. Міста-побратими, фонди і міжнародні організації, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ. Також допомога надходить зі Сполучених Штатів Америки, Латвії, Франції, Монголії. Важко перелічити усіх, хто протягнув руку допомоги українцям у такий скрутний час. Отримання допомоги та її видача здійснюються за суворою звітністю. Волонтери працюють, не покладаючи рук. Волонтери продовжують працювати цілодобово, збирають продуктові набори,
робота не зупиняється, кипить. Збираються різні продуктові набори, також набори для гігієни, видаються постільна білизна, іграшки для дітей. Дуже складно, в принципі, працювати, тому що о 9 ранку починає працювати наш центр, і ми до 5 години, іноді буває так, що сидимо і навіть не встаючи, без обідньої перерви. Так було в нас 3 дні поспіль, я пам'ятаю, без обідів. Це було дуже складно і дуже напружено, тому що ти постійно спілкуєшся з людьми, які втратили свої домівки, в яких немає нічого, і хочеться їм допомогти, і ти нібито цю енергію перебираєш на себе, але віддаєш найпозитивніші емоції, які в тебе є. Щодня за отриманням гуманітарної допомоги звертаються близько 400 переселенців. Тільки за попередню добу видано 448 продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам. Завдяки величезним зусиллям згуртованої команди гуманітарну допомогу переселенцям видають регулярно, а не один раз. Всього від початку дії гуманітарного хабу видано 14 тисяч 758 продуктових наборів. Про вдячність переселенців годі й говорити. Прийшли ми вже не вперше, вже в третій раз. Нормально, допомога нормальна. Хочеться додому, звісно, дуже. Ну, нічого не зробиш. У нас дуже великі обстріли. Все хорошо, тут дуже хорошо, приймають, все нормально. Дуже благодарна, тому що це велика допомога, дійсно, і для дитини, і для мене. Тут і предмети личної гігієни, і їда, і вкусняшки навіть для діток. Ми дуже благодарні, це дійсно хороша, велика допомога. Всі волонтери дуже добре до нас відносяться, вежливі, доброжелательні. Дуже добре ставлення волонтерів. Ми сюди приїхали разом з чоловіком з міста Харкова. Нам дуже подобається город, дуже грамотна і якісно поставлена гуманітарна допомога. І ми дуже вдячні Кременчугу, що нас так прийняли, привітали. І от ми сьогодні теж з радістю будемо отримати гуманітарну допомогу. Продукти, сахар, макарони, а саме головне засоби гігієни – це дуже важливо. Ось, ну, приїхали ми з грошима, так скажімо, ну, прийшлося зняти квартиру, віддали майже всі гроші за це. Так що ця допомога дуже-дуже потрібна. Ну, якщо можна було написати подяку, я й напишу обов'язково, бо ну, дуже людяні, дуже вічливі, дуже ну, з таким порозумінням відносяться. В общем, вдячна дуже. Допомагаючи один одному, ми вкотре доводимо свою міць, єдність і непереможність. «Моя хата з краю, нічого не знаю». Це точно не про українців. «Моя хата з краю, я першим ворога зустрічаю». Ось точний опис наших щирих і доброзичливих людей. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Працівники українських оперативних служб та лікарі – реальні герої, які точно знають, як врятувати життя. Сьогодні для обміну практичними знаннями медики з Великої Британії приїхали до кременчуцьких рятувальників, аби провести навчальний тренінг. Як він відбувався та наскільки корисні ці знання для наших службовців, дізнаєтесь далі. First aid to make life-saving interventions when you first arrive at the scene of an accident. Обмін досвідом та набуття надзвичайно важливих знань, які допоможуть врятувати багато життів. Сьогодні до пожежно-рятувальної частини номер 14 для проведення навчальної лекції приїхали медики з Великої Британії. В тренінгу брали участь працівники швидкої, рятувальники, правоохоронці і працівники госпіталю ветеранів війни. Під час тренінгу було обговорено дії, які мають вживати особи, які прибувають на виклики першими. Медики з Великої Британії акцентували увагу на тому, що прибувши на місце виклику, особа, яка надає допомогу, має запевнитись у власній безпеці. Потім перейти до постраждалого, запевнитись, є в нього кровотеча чи немає. Якщо є кровотеча, вжити невідкладних заходів, щоб її зупинити. І далі вже йде алгоритм дій по наданню допомоги. Госпіталь ветеранів війни впродовж кількох тижнів співпрацює з англійськими колегами, які радо обмінювалися своїми практичними знаннями з нашими медиками. Сьогодні ми готові виконувати ту задачу, яка стоїть перед нами. І завдячуючи нашим друзям з Великої Британії, які працюють з колективом шпиталю вже впродовж 3 тижнів, сьогодні вони погодились провести спільні навчання. І ми з задоволенням дивимося
на те, як вони це роблять. Багато чого ми вміємо, але зайве навчання ніколи не буває. Кременчуцькі вогнеборці – професіонали своєї справи, які точно знають, як врятувати чиє життя без ризику. Та навчання ніколи не буває зайвим, тому сьогоднішній тренінг дуже важливий та корисний. Рятувальники Кременчука мають певну обізнаність з медичної підготовки, тому що вони також виїжджають на виклики, де нерідко необхідно надати допомогу людині або вчасно зорієнтуватися в свідомості, вона чи без свідомості, залучати швидку допомогу, прийняти невідкладне найперше рішення. Тому даний тренінг для рятувальників направлений для обміну досвідом і, можливо, поділитися практичними навичками, які вже рятувальники встигли набути під час своєї повсякденної роботи. Дар'я Кимець, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні визначний день для всіх берегинь і поціновувачів історичних надбань. Міжнародний день музеїв має величезний сенс не тільки для робітників будинків історичних скарбів, а й для всіх українців. У той час, коли рашисти нищать нашу культуру, українці не опускають руки та відновлюють наші історичні пам'ятки. Український народ не подолати, а тим паче не знищити любов українців до своєї батьківщини. Саме тому у Кременчуцькому краєзнавчому музеї реставратори Харківської філії Національного реставраційного центру України дарують нове життя експонатам. Детальніше про це – далі. Алла Гайшинська присвятила 38 років роботі у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. Музей для директорки став як рідний дім, де завжди чекають рідні люди та улюблені речі. Я прийшла в музей у 1984 році. Це велика частина мого життя. Тут моя сім'я, тут найдорожчі для мене люди. Кожен експонат для мене, ну, як дитина, я їх всіх люблю. І мене інколи запитують, який експонат найбільш улюблений. Такого немає, тому що в залежності від того, з ким працюєш, з тим і носишся. Музейний працівник – це звання носія духовності, який максимально намагається підтримувати національну культуру і прищеплювати її майбутнім поколінням. Сьогодні визначний день для всіх берегинь і поціновувачів історичної культури. У Міжнародний день музеїв директорка Кременчуцького краєзнавчого музею привітала своїх колег. Вітаю усіх-усіх мешканців Кременчука, мешканців України з Міжнародним днем музеїв, всіх працівників музею. Друзі, ми переможемо! Хочу заодно подякувати всім музейним працівникам. Всі вони на робочому місці, кожен на своєму. Тому що наша головна задача – зберегти історію. Інакше, що ми будемо за народ, якщо ми не будемо знати своєї історії? Тому наша головна задача – хранительська. Кременчуцькому краєзнавчому музею випала неабияка можливість попрацювати зі справжніми професіоналами. У зв'язку із повномасштабною війною в Україні до Кременчука приїхали реставратори Харківської філії Національного реставраційного центру України. У свій вільний час чоловіки допомагають надавати презентабельного вигляду музейним експонатам. После того, как мы приехали из Харькова, решили быть полезны краеведческому музею, принести определенную пользу ввиду того, что имеем специфические знания и навыки, которые могли бы помочь в сегодняшнее тяжелое время, дать правильную оценку состоянию предметов мебели, возможно, в будущем какие-то предметы из них взять на реставрацию в Харьков и сохранить данные предметы для будущих поколений. Колекція експонатів у Кременчуцькому музеї вразила харківських реставраторів. Тому вони залюбки працюють над зовнішнім виглядом меблів та побутових речей. Провели комплексне обслідування предметів мебелі і предметів битових, виповнених із дерева. Колекція дійсно дуже потрясаюча в краєведческому музеї. Є багато дуже достойних предметів, виповнених і в початку 19 века, і датированих серединою 19 века. Тому їх історична, культурна цінність для нашої країни, безусловно, велика. І такі предмети треба реставрувати і зберігати. Окрім чудової колекції експонатів та гостинності працівників будинку історичних скарбів, харківські реставратори вражені та вдячні стінам музею за атмосферу немов мирного життя. Вернулось настроєння.
то настроение, которое было в Харькове, и атмосфера, в которой мы находились, рабочая, она вернулась и помогла отвлечься и стать ближе к той профессии, которой мы были близки в мирное время. На жаль, під час нападу окупантів у Сковородинівці був знищений Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди. Але у Кременчуцькому краєзнавчому музеї залишилась пам'ять про цього видатного українського діяча – декоративна тарель з елементами різьби. Даний предмет имел большое количество пылевых, грязевых наслоений, множественные трещины, рассыхания. В процессе реставрации мы произвели его очистку, склейку в струбцинах, и в дальнейшем будет нанесено еще декоративное защитное покрытие, и предмет, надеюсь, займет достойное место в экспозиции краєвідчого музею. Музейна колекція поповнюється навіть в умовах воєнного часу. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї з'явився комплект меблів 19 століття. Ця мебель виконана із масиву дуба з керамічними вставками, ярко виражений стиль модерн. Состояние, в котором они поступили, достаточно удручающее, поскольку множественные имеются нарушения и ветхость столярной конструкции предмета. Все узловые соединения нарушены и шатаются. Цей комплект меблів реставратори мріють забрати до реставраційного центру у Харків та подарувати їм нове життя. Тож сподіваємось, що після нашої перемоги кременчужани зможуть побачити історичну пам'ятку 19 століття. А наразі вітаємо всіх музейних працівників України. Бажаємо успіхів у трудовій діяльності, поповнень музейних зібрань, розширення горизонтів наукових та професійних доробок. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. На цьому все. Україна єдина у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій. Перемога для України і мир досяжні. І вони для нас будуть дорожчим за золото всього світу. А поки стоїмо, тримаємось, підтримуємо наших військових. Слава Україні!